Протягом доби окупаційні війська обстрілювали громади Баштанського району. Поранених немає. Кілька варіантів опалення дачного будинку готує миколаївська родина, що виїхала за межі міста через обстріли. Американські волонтери організують для миколаївців тренінги з тактичної медицини. Протягом доби окупаційні війська продовжили обстрілювати Миколаївщину. Під ворожими снарядами був Баштанський район. Вночі 16 вересня з опів на другу ночі та до 3 ранку росіяни обстрілювали Брезнегувате. Частково зруйновані складські приміщення фермерського господарства. Також через потрапляння боєприпасів та їх уламків виникла пожежа. Поранених немає. Протягом доби тривали обстріли околиць села Новоолександрівка Інгульської громади. Поранених та руйнувань немає. Миколаївський район, який частково знаходиться на лінії розмежування, цього разу не обстрілювали. Так як ми приїхали на дачу ще 24 лютого, і у нас не було ніяких ні дров, нічого в запасах, ми перепалили все, що було від будівництва, лишилося дошки, опалубки, сухі там якихось там гілок збирали, по сусідах ходили по вулиці і подумали, що обов'язково треба щось робити, якщо треба буде зимувати або навіть осінь холодно проводити на дачі. На початку літа ми замовили дрова, нам привезли 5 кубів, походили по сусідах, попитали, скільки на зиму їм там чого вистачає. Привезли 5 кубів, але фішка в тому, що ми шукали дрова трошки дешевше, ніж там пропонували, і попалися на такі, як це правильно сказати, ну трошки нас розвели на дрова, бо ми перший раз замовляли, хто знає, що замовлять, скільки що коштує. Ми замовили 5 кубів, але з них 2 чи навіть трошки більше куба – це тополя. Тополя, вона геть не підходить для опалення, в неї невелика щільність, як у деревини, і вона дуже швидко прогорає. Оце ця тополя. З неї обдерли всю шкуру, кору всю обдерли, щоб не було видно, що це тополя, і вона дуже легка. У нас просто на дачі є дві будівлі – це кухня і будинок. І опалювати треба і там, тому що температура взимку знижується до мінус 2-3, може, якщо нічого геть не робити. Тут всі комунікації прокладені, тому має бути температура підтримуватися. І ще в червні ми замовили цю буржуйку, вона українська. Зроблена в Дніпрі, просто обклали, поставили, де є можливість її зробити. В неї є цей отвір для приготування їжі, тому що у нас їжа готується на газовому балоні, і якщо не буде можливості його заправляти, ми можемо на буржуйці щось приготувати. На початку весни ми вже мали негативний досвід перебування в дачному будинку, в якому вночі там плюс 10, а на вулиці мінус 6. Спали діти взуті з дітьми, тому тиждень ми були без світла. Оце була основна проблема, що не можна було включати якісь там електричні ці дуєчки, каміни і таке інше. Тому ми зробили висновок, що не дивлячись на те, як будуть розвиватися події тут у нас в регіоні, ми робимо грубу або плиту і запасаємося дровами. Тут будинок маленький на одну кімнату, ми всі спали зимою, ну і зимою, на початку весни тут. У нас був камін, він виходив в основну кімнату, але він все ж таки для краси і він був неправильно зроблений, тому його ми демонтували і от вибили цю стіну і зробили грубку класичну з цією плитою. Тут були вимушені робити нову грубу і вже її палили. В принципі, 25 за годину-півтори набирається в кімнаті, якщо сира погода, ну пробували просто. І тут обігрівається, і там обігрівається. Для такої квадратури приміщення, ну, дуже класно. Більшість, хто проживає з весни на дачі, вони вже купили собі дрова на цей час. Зараз ціна вже вища. Останній раз нам пропонували за 2100 гривень це куб дров. Це не найкраще дрова, це якась суміш буде. І плюс у нас тут є
така особливість, міст зруйновано і навряд чи його там будуть відновлювати, тому доставка з міста, з меж міста дуже дорога, тому невигідно одному купляти чи там куб-два, всі запасаються як можуть. Колишній військовий Джейсон, який прибув зі Сполучених Штатів Америки до України, аби займатися волонтерською справою, розповідає слухачам про план тренінгу. Почали з ліквідації масивної кровотечі. Інструктор на собі показує, як застосовується турнікет. Спочатку верхні кінцівки, потім нижні. Далі учасникам роздають тренувальні турнікети, які вони накладають один одному. Тампонування ран. Джейсон показує, як правильно виявити перебиту вену в рані та бинтом, намотуючи його по черзі на пальці, зупинити кровотечу. Для цього використовуються макети, які після демонстрації інструктора передають учасникам. Не так, не те саме. Не так то легко. Не так то легко. Говорять, що потрібно тренувати. Що постійно хочеться палець опустити. Відпрацьовують протокол МАРЧ. В перекладі це означає масивна кровотеча, зупинка кровотечі, що загрожує життю, дихальні шляхи, забезпечення прохідності дихальних шляхів, дихання, закриття всіх відкритих ран грудної клітини, циркуляція, повний огляд пораненого, зупинка кровотеч, діагностика шоку, гіпотермія, запобігання переохолоджень. Ну дивіться, зараз такий скрутний час, це дуже важливі знання, це дуже цікаво. І я вважаю, що це мені дуже допоможе в житті. Також мій батько зараз знаходиться дуже в такій скрутій ситуації, він в гарячій точці. І він теж мені розказував про те, як треба робити це правильно. І я хочу на практиці це спробувати на собі. На собі Костянтин спробував і застосування назофарингеальної трубки. Інструктор Джейсон ділиться враженнями щодо роботи з українською аудиторією. Усі зазвичай зацікавлені. Ці тренування важливі не тільки для військових, але й для цивільного населення. Також вони можуть полегшити роботу медиків з надання допомоги. Тобто вони надають допомогу і медикам потім легше допомогти людині. Одним з ключових і найбільш актуальним наших напрямків є навчання тактичної медицини мирного населення міста Миколаєва та області. Уже більше 300 людей пройшли наше навчання і були забезпечені турнікетами. Навчання повністю проходять безкоштовно за кошти благодійного фонду. Хочу зазначити, що рівень освіченості населення є вкрай низьким. За статистикою, одна людина з 10 вміє користуватися турнікетом, і одна з 20 має його в собі в повсякденному житті. Тренінг в середньому триває 5 годин. Час варіюється в залежності від активності учасників. В кінці вся група отримала аптечки, в яких є турнікети, спеціальні ножиці, різних типів бинти, пластирі тощо. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв. Без допомоги від волонтерів було б значно важче. Про це журналістам Суспільного розповіли мами, які отримали чергову гуманітарну допомогу від миколаївців, котрі від початку повномасштабної війни опікуються різними верствами населення. Наталя із доньками Анастасією та Ангеліною прийшли за гуманітарною допомогою не вперше. Дівчата розповіли, із початком війни їх дитяче життя змінилось. Зараз, коли на уроках звучить тривога, то тоді ми йдемо всі місті в укриття. Наталя додає, війна змінила звичний спосіб життя. Через вторгнення жінка втратила роботу, тому допомога від волонтерів нині необхідна. Лікарства, продукти, навіть ті вкусняшки дітям, які батьки багато не можуть зараз дозволити купити собі. Средства гігієни лічної, навіть ті салфетки, моючі, там порошки. У нас тут дом. Ми любимо свій город, тому ми нікуди не виїжджаємо. Втретє допомогу отримує Анна із дворічними двійнятами Андрійком та Ігорем. Жінка розповідає, якби не волонтери, було б значно важче.
ничего бы мне не хватало. Во-первых, у меня есть муж, и его зарплата упала в 3 раза, допустим. А у меня моих выплат на них 1700, ну, примерно. И я не думаю, что можно что-то себе позволить. А сейчас волонтеры очень сильно помогают. И памперсы, и питание. И, ну, я памперсы с начала войны, если честно, даже не покупаю. Так что большое спасибо волонтерам. Гуманітарну допомогу для мам та дітей організовує волонтерська група Янголи Миколаєва. Формують список близько 50 людей, роздають і формують новий, говорить волонтерка Олена Бондаренко. Спочатку війни мені продовжували допомагати ті, хто допомагав моїй волонтерській діяльності і до війни. І вони дуже потужно і зараз продовжують. Це різні організації, це християни, це просто мої друзі. Да? І коло нас росте, і волонтерів коло росте, і вже друзі волонтерів приєднуються до допомоги, і так це відбувається. Матусям роздають найнеобхідніше зараз, говорить Олена Бондаренко. Там були продуктові набори, засоби гігієни, також памперси, дитяче харчування, тобто те, що потрібно зараз мамам, тому що багато людей втратило роботу в Миколаєві і реально нема за що жити. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв. Вот смотри, количество животных у меня. Это не все. У меня 15 котов, вот все брошены. Эту подкинули, и она умирала. Это она уже, видишь, чуть-чуть оклыгалась, да? Уже 3 дня, как она уже здоровенькая. Вот собаку, которую вчера попросили, подползла к людям под дом, поломанный, открытый перелом лапы были, сделали снимки. 15 котиків та 2 собаки проживають зараз в будинку української спортсменки Анни Куркуріної. Волонтерка постійно знаходить безпритульних тварин, лікує їх, доглядає та влаштовує до нових родин. Моя життя приналежить животним, тому в час війни я відмінила тренерську діяльність і по максимуму хочу допомогти вижити як можна більше кількості животних. Тому я город Миколаїв не оставила, тому що пользуюсь своєю знаменитістю, я прошу допомоги і те, хто мене знає, висилають гуманітарну допомогу. Котики маленькі, от. Видиш, він навіть кс-кс-кс. Персик, мій любимий. Він еле ходить, у нього кишечна інфекція була, еле виходили. Він перший день кушає, представляєш, він 4 дні не кушав. Ми йому під кожу глюкозу давали. Глюкозу, натрий хлор. Останні місяці Анна активно виїжджає до прифронтових сел. Туди привозить корма для тварин або евакуйовує поранених. Знайшла села Луч. Це перша моя діяльність. Ну, я не думала, розумієш, я ніколи не жила в селі. Я не розумів, що це таке. Ну, город і город, я займалась городом. А коли так вийшло, що мені треба було поїхати забрати обгоревшую, коротше, французькі журналісти сфотографували собаку і уїхали. І фотографія обійшла весь світ. І мені хтось із фанатів моїх скинув фотографію, що от є в Миколаївській області така собака, там обгоревшая вся. І мене це так поразило, я попросила свого сусіда, він не побоявся. Поїхали в село, яке не залишилось, котрому, короче. Там нет ні одного жилого дому. В селі залишилось 43 чоловіка. Вони живуть в 4 підвалах. Вот. Вивезли туди собаку, я коли своїми глазами поняла, цього не понять. Пока я, когда увидела вот то, что там творится, когда я еду, а куча котов, собак, коров, которые плачут, потому что их никто не доит. Это меня впечатлило, и я поняла, что моя помощь больше нужна в местах, куда не пускают людей, где их мало. Для того, аби закупити корма для тварин, Анна організовує збори в своїх соціальних мережах. Часто витрачає і власні кошти. Допомагають також іноземні волонтери. Мені іностранці давали корм, вони хочуть бачити, що куди корм йде. Когда им я выдаю корм, и мне просто высылают фотографии, как они кормят котиков, собачек, для иностранцев это не является стимулом дать нам корма. Поэтому я сама выезжаю в горячие точки, на нули, там, где нет людей, где все разрушено. Я снимаю видео, где я кормлю животных. І вони мені в благодарність шлють все більше і більше корма. За роки своєї волонтерської діяльності Анна допомогла тисячам тварин. Зупинятись не збирається, тому що під час повномасштабної війни кількість безпритульних котів та собак збільшилась. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.